Mým starším bratem, netiký za Nikom, ale to už za dosvietom je bezkopstva. Otče kancelé, predstav nekej seminárii, načelí za sam rektorom, za do vás svojho osobliva, pročestis, druhý seminariste, druhý nastojateli, jaký prichali z tej parafizy, keď pochode naši kandidáti do diakonátu, kochani batke, rodiči, всі зібрані тут, брати і сестри, брати, які служать тут у Приховичах. Сьогодні ми збираємось тут, як одна родина, в серці нашої архідіецезії, де сьогодні можна сказати, що трохи тиск в цьому серці піднявся. Тому що маємо сьогодні свячення чотирьох кандидатів, чотирьох семінаристів. Вчора ми мали одного, який разом з нами тут перебуває діакона Петра з Луцької дієцезії, сьогодні ще четверо. Це насправді дуже велика радість для церкви, для нашої дієцезії, що саме зараз це відбувається, такий дуже непростий час. Але подивімось на це очима віри, щоб власне сьогодні пережити всю неділю доброго пастиря з такою великою довірою до Бога і з такою радістю. Дійсно, Бог дає нам дуже багато причинної радості. Дорогі кандидати до діаконату, можна сказати вже, ви є за мить діаконами. Дорогі Вікторе, Казимире, Назаре, Антоніо. Бог сьогодні міняє повністю ваше життя. Це не тільки зміна статусу, що ви від сьогодні вже станете духовенством, повному значенню цього слова, бо ви сьогодні зв'язуєтеся з Христом і з Його церквою, через обітницю, яку складаєте церкві Богу, через ординарія, через єпископа. І ця обітниця, вона дає вам дуже великі можливості. В нашому мисленні дуже часто так буває, що ми, нам здається, коли ми щось обіцяємо чи шлюбуємо, то ми себе обмежуємо в якійсь свободі, ми складаємо якусь пожертву. Так насправді людина, яка жертвує себе Богові, складає йому обітницю, складає йому шлюби, вона нічого не жертвує, вона навпаки дуже багато отримує. Бо вона віддається повністю в руки свого Творця, того, який її створив через своїх, через батьків, того, який її обрав, подарував покликання, формував і аж до цього дня сьогоднішнього приготував для того, щоб постійно вас обдарувати тими дарами, які вам потрібні, мої дорогі брати. Сьогодні ви не тільки війдете в стан духовенства, тобто можна сказати сьогодні словами сьогоднішнього Євангелія, перестаєте бути вівцями, стаєте пастирями. Оцей перший ступень свяче впроваджує вас вже в пастирство. І це дає вам можливість вже відчувати цю відповідальність, починаючи від найпростіших речей. Кожного дня будете похилатись над Словом Божим, молячись літурою години. Тепер вже не тому, що так є такий порядок в семінарії, не тільки тому, що так ми звикли, але тому, що я це присягаю Богу. Це стає частиною мого життя. Це похиляння над Словом, над Його, над псалмами, над розважаннями дає мені можливість постійно розпізнавати волю Бога, що, як маю чинити, як маю служити. Мої дорогі, з моменту, як станете діаконами, Бог вас вибирає до того, щоб ви проголошували Його Слово. Не проголошували Його як якусь теорію, як знання, як щось, що ви десь там собі приготуєте, чи від когось візьмете і повторите. Бог сьогодні хоче, щоб ви цим Словом були переповнені, щоб це Слово Його, вкладає в ваші серця, в ваші уста, було частиною вашого життя, щоб ви про нього свідчили.
словом, своїм прикладом, своїм життям. Бог сьогодні також і вас робить особливими служителями Євхаристії. Тобто ви стаєте вже на крок від священства. Бог дає вам можливість цю Євхаристію не тільки завозити до хворих, потребуючих, але також і дає вам по-особливому цю Євхаристію переживати, будучи дуже близько священника, перебуваючи, так як я вже сказав, за крок від священства, щоб закуштувати, який великий дар є в вас і який великий дар покладається на вас, на ваші руки. Бог сьогодні вас як діаконів вибирає, так як це було в первісній церкві, на своїх служителів. І ця служба сьогодні не є проста. Вона не полягає на тому, що будуть вас всюди вітати, будуть завжди на вас чекати, будуть всі вам завжди добре посміхатися і добре бажати. Сьогодні служба діакона, служба діакона, служба священника є дуже важкою. Є дуже багато перешкод, є дуже багато бар'єр, є дуже багато різних темряв, які сьогодні панують в цьому світі. І особливо в цей час, в який Бог дає вам це служіння діаконату. Кажу це, щоб ви були свідомі, що Бог дає вам для того необхідні благодаті. Але служіння в церкві сьогодні не є простим. Воно насправді є дуже важливим і відповідальним. Тому і сьогодні, в неділю Доброго Пастиря, Бог хоче вложити в ваші серця новий дар, харизму – бути добрим пастирем. Що це означає бути сьогодні добрим пастирем? Господь нам каже сьогодні в Євангелії від Йоанна, в 10 розділі, що Він є добрим пастирем. Тобто нам, щоб бути сьогодні добрими пастирями, треба постійно адорувати Ісуса, постійно на Нього дивитися, постійно Його слухати. Тому і хочу вас заохотити, щоб ви будували своє служіння діакона на слуханні Слова Божого, яке дасть вам дуже велику і міцну благодать віри. Бо це є основа, це є фундамент. Бог сьогодні хоче, щоб ви якнайчастіше Його споглядали в адоруванні пресвятих дарів. Бо тільки через адорацію на колінах ви зможете бути добрими пастирами на взірець самого доброго пастиря Ісуса Христа. Бог сьогодні хоче дати вам, так як це почуєте, цій молитві освячення, яка буде над вами вознесена до Бога, дає вам дар слова, дає вам силу і дає вам мудрість, яку має наш добрий пастир Ісус Христос. Мої кохані брати, Бог сьогодні хоче дуже вам усвідомити, що добрий пастир, як говорить нам Євангелія від Йоанна, він знає своїх овець. Кажу, чи мовою Біблії, що це означає «знає»? «Знає» – це значить «кохає». Хочу, щоб ви сьогодні дозволили Богові так перемінити ваші серця, щоб вони були готові кохати тих людей, до яких вас Бог через це буде висилати. Люди сьогодні справжні такої любові. Люди сьогодні чекають на святих і дійсно кохаючих пастирів. Це дуже важливо, щоб ви відчували в собі цю потребу, що перш ніж будь-що будеш проголошувати, будь-яким чином будеш служити, відкрий своє серце на любов Бога і вчися кохати, приймати людей такими, як вони є. А люди сьогодні є дуже різні. Є дуже багато людей відданих, святих. Є дуже багато людей зранених, знедолених.
Є дуже багато людей зневірених, збунтованих. Є дуже багато людей, які, так як ми чуємо, є наставлені дуже ворожнечо до тебе, до церкви, які не готові слухати і не хочуть слухати, але вони потребують, так як і всі цієї любові Бога, яку Бог через тебе хоче їм об'явити. Мої дорогі, майбутні діакони, сьогодні церква потребує людей, які не будуть лідерами, але будуть насамперед священниками, пастирами, які готові віддати своє життя за паство. Тому й просіть, особливо в цій Євхаристії, яка звершується за вас, в якій ви отримаєте це нове служіння, цей дар, великий дар, щоб ви були такими пастирями, які не будуть думати про себе, про свою вигоду, про якісь там свої мрії, амбіції, але насамперед будуть думати про Бога. І цього Бога будуть проголошувати, до яких вони послані. Брати, ви пройшли нелегкий і не короткий час формації. Кожен з вас має свої етапи. Хтось довший, хтось коротший. Кожен з вас перейшов різні випробування. І сьогодні церква, дивлячись на вас, з цілою відповідальністю дає, представляє вас до цього стану діаконату, як людей відповідальних, зрілих, а над усім віруючих. Будьте перш за все за це вдячні Богові, що Бог допровадив вас до цього моменту. І прийміть цей дар служіння не як якесь увінчання вашого життя, чи якогось етапу формації, чи якогось етапу дозрівання. Тільки як початок, новий початок вашого життя з Богом. Новий початок діяння Бога в вас. Нехай цей день, 3 травня 2020 року, яке ми маємо переживати кожен по іншому, в інших місцях, ми собі понапановували, вже мали певні, може, навіть якісь свої, якісь там довші плани зв'язані з нашими свяченнями, з нашим перебуванням тут чи в іншому місці. Все змінилося, але не змінилося тільки одне – ставлення Бога до нас, Його любов, яка є незмінною і безмежною. Нехай цей день доброго пастиря нам усім тут присутнім, додасть нам відчувати таку Божу любов, але також і таке прагнення бути таким, яким є Ісус. Щоб наші серця були такими відкритими, як є відкрите серце Боже на кожного з нас. Нехай в цьому нам допомагає наш Всемогутній.